Вандали, або як ще назвати людей, які викопують квіти і дерева з міських клумб. Не пройшло й місяця з дня озеленення, а оази вже наполовину порожні. Квіти, на жаль, викопують. На жаль, ми навіть бачимо, куди вони пересаджуються. Цієї весни вперше за багато років на благоустрій міста було виділено пристойне фінансування. Міською радою, лісництвом і працівниками ЖЕКу було зроблено чимало для того, щоб у місті з'явилися такі квітучі клумби. Я хочу сказати, що у нас було висаджено більше 6 000 квітів, саджанців. Тобто вони були, як сказати, до нас вони прийшли дуже в хорошому стані, розвинуті. Тобто ми їх висадили, вони вже в нас зараз цвітуть. Да, дуже тяжко зараз, тому що дуже спекотне літо, ми поливаємо і підкормлюємо. Оцінили красу жителі міста по-різному. Хтось словами захвату, хтось мовчки любуючись новонасадженнями, а дехто привласнюючи їх. На щастя, це одиниці. Тобто цим не займаються всі люди, тому що клумби у нас вже існують практично 1,5 місяця. Да, втрачено вже багато. Не лише квіти страждають від загребущих рук злодюжок. Деревами теж не гребують, забирають найкраще. Із посаджених 10 ялиночок, які всі прийнялися, у нас на сьогоднішній день тут залишилось всього 2. Боротися з такими злочинцями вирішили штрафами. І перший, хто буде спійманий на місці злочину, компенсує всі збитки. І на сьогоднішній день у нас складені акти, скільки квітів уже викопано. І якщо хтось у нас спіймається, то нехай не чувається, тому що всі збитки будуть, напевно, нараховані на цю людину. Сподіваємося, що до крайнощів не дійде, і наші громадяни вчасно схаменуться і зрозуміють, що любуватися красою потрібно всією громадою. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія БАРТ.